Мене звати Святослав, я JavaScript backend developer в Halo, працюю вже більше року. Тема доповіді – це великі мовні моделі. Великі мовні моделі, їх рідко так хтось називає, вони більше називаються LLM, тобто від англійського комбінації Large Language Models, тобто це LLM. Про них кажуть частіше так. А ми поговоримо про те, що таке LLM, просто в загальних характеристиках поговоримо, для чого використовуються великі мовні моделі, які вони є зараз в світі, чим вони відрізняються один від одної. Поговоримо про архітектуру, тобто це вже буде більш технічна частина, тобто це там з чого вони складаються, які там є шари, це буде не сильно багато. І в кінці ми вже поговоримо про донавчання великих мовних моделей, навіщо це треба, які бувають види, там ми задінемо трошки контекстне навчання і файн-тюнінг. Це буде так, не дуже багато. Я вже пропоную розпочинати. І перше, з чого ми почнемо, це з питання, що таке LLM. LLM – це велика мовна модель. Велика мовна модель – це такий, я б це назвав підкласом генеративного штучного інтелекту, який ми використовуємо для того, щоб там з одного тексту отримати інший текст. Що мається на увазі? В моделі модель навчається на великих терабайтах або петабайтах даних, тобто це якісь тексти, книжки, якісь статті в інтернеті. Там може бути дуже різний скоп тексту, на якому вона навчається. Навчається ця модель, навчається в ній всередині там нейронна мережа. Далі, що робить ця модель? Вона приймає якийсь текст, різного роду може бути текст, і на виході ми отримуємо якусь відповідь. Ми поговоримо ще про те, де використовується саме, в яких саме випадках, але загальна суть – це там перетворення одного виду тексту на інше, обробка цього тексту і отримання результату. Ось це, по суті, велика мовна модель. Є і інші види моделей, я сказав, що це підклас штучного генеративного інтелекту. Вони бувають різні, це не тільки текст, це там і обробка зображення, і обробка звуку, але це вже трошки інше. Тут ми говоримо саме про мовні моделі, які обробляють текст. Зараз ми поговоримо про те, що було до великих мовних моделей, саме до таких моделей, які ми бачимо зараз в житті, бо до цього були також великі мовні моделі, але вони були трошки інакшими. Ми поговоримо про історію цих всіх речей і про те, які були проблеми. До великих мовних моделей, які ми розуміємо сьогодні, були такі нейронні мережі, як згорткові нейронні мережі. Вони були чимось схожі на LLM, тобто у них була така сама ідея створення, тобто це обробка тексту. Вони оцінювали текст і на виході генерували якусь відповідь. Проблемою згорткових нейронних мереж було їхня обмеженість, це перше, і друге – це складність навчання. Тобто якась там згорткова нейронна мережа, яка там може працювати як GPT, її треба було б роками навчати, реально роками. В чому проблема згорткових нейронних мереж? Вони працюють з якимось дуже маленьким контекстом, тобто з якоюсь маленькою кількістю слів, і на основі маленької кількості слів генерують якусь відповідь. Наприклад, ми зараз на слайді бачимо, що у нас є маленька згорткова нейронна мережа, я ромбіком її позначив RNN, і вона бачить тільки одне слово «tastes». Тобто вона дивиться на це слово «tastes», і вона має на основі одного слова «tastes» згенерувати наступне слово, яке вона вважає за потрібне. Але ми всі розуміємо, що контекст речення, який там був перед словом «taste», після, він нам невідомий, і від нього дуже багато чого залежить. Це тільки маленька згорткова нейронна мережа. Люди намагалися це виправити, і вони спробували зробити більшу згорткову нейронну мережу, тобто вона реально стала там більше в 2 чи в 4 рази. І тепер ця нейронна мережа може оцінювати 2 слова. Ці tastes. Це класно, що 2 слова, але цього все рівно недостатньо, тому що ми досі не знаємо, який контекст був перед цим. Це все
скажімо так, розвивалася і з'явилося ще більше можливостей для того, щоб оцінювати текст. Да? Тут вже 3 слова, кома навіть з'явилося. Але цього все рівно недостатньо, тому що ми всі знаємо, що треба знати все речення для того, щоб зробити якийсь висновок. Тому, якщо ми зараз подивимося на відповідь, відповідь сформована згортковою нейронною мережею, вона вирішила, що наступне слово має бути great. Хоча перед цим у нас була частина речення пов'язана з молоком взагалі. Тобто до чого я це веду? Я веду до того, що згорткові нейронні мережі, вони не справлялися зі своїм завданням настільки сильно, наскільки цього хотіли люди. Після згорткових нейронних мереж, звісно, з'явилися інші види мереж до великих мовних. Це, наприклад, є такий підклас нейронних мереж, як LSTM, це довга короткострокова пам'ять. У них було набагато краще. Вони вже могли зберігати в собі контекст, тобто вони мали таку пам'ять невелику, але їх все рівно було недостатньо. Вони в основному використовувалися наприклад, для того, щоб оцінювати емоційність речення. Наприклад, у нас є відгуки, там історія відгуків. Одні з них позитивні, одні з них негативні. І, наприклад, LSTM мережі, вони дуже класно справлялися з тим, щоб вони беруть цей кусок відгуку, вони його оцінюють, і вони можуть сказати, це позитивний відгук чи негативний. Але далі розвитку вони не отримали, тому що все рівно цього було недостатньо, бо у них була така сама проблема, вони оцінювали тільки якийсь кусочок тексту, не весь, а тільки кусочок, там 5-7 слів, і по ньому робили якийсь висновок, а цього мало. Ще одна, наприклад, з проблем, яка є в мовах, не знаю, яка є проблемою для LLM, це декількозначність слів. Це, наприклад, є омоніми, така категорія слів. Якщо ми подивимося на речення, тут у нас написано «я взяв гроші з банку», але в англійській мові банк – це не тільки банк – це не тільки банк фінансовий, це може бути берег річки. І для нас, як для людей, це дуже легко зрозуміти. Ми дивимося по контексту, ми дивимося на речення, і ми розуміємо, що гроші вони пов'язані з фінансовим банком, а не з берегом річки. А от для згорткових нейронних мереж і для LSTM це було трошки важко. Тому цей контекст, він теж втрачався. Ще одна, наприклад, з проблем – це приналежність слова. У нас є, наприклад, речення, що викладач навчає студента книжкою, за допомогою книги, але ми, наприклад, не можемо, наша нейронна мережа не може розпізнати, до кого належить ця книжка. Це до викладача більше чи до студента більше. Який саме взаємозв'язок? Це теж проблема для згорткових і LSTM мереж, і з цим набагато краще почало справлятися вже LLM, тобто великі мовні моделі, бо в них був більший контекст. Вони змогли, вони навчилися оцінювати повне речення і робити по ньому висновки. Де можна використовувати LLM? Тут, наприклад, це примітивні приклади, тут зображені вже такі прям реальні приклади. Наприклад, перший – це чат-бот. Ми всі ним користувалися, у нас є в користуванні ChatGPT. ChatGPT, як ви знаєте, як він працює, ми йому пишемо якийсь запит, який називається промпт, віддає якусь відповідь. Тобто тут, наприклад, було написано, хто спроектував вулицю в DC, і тут написали відповідь, що його спроектував якийсь там Чарль П'єр, і так далі. Що це означає? Це означає, що велику мовну модель, перед тим, як нам відповісти, її навчили на великому контексті даних, тобто на великій кількості. Це могли бути реально петабайти тексту, якогось там з інтернету, або реально там книжок, або це якийсь там Google Scholar, в якому знаходяться всі наукові роботи. По ньому зробили ось це, навчилися. В нейронній оцій мережі, виливали ці всі нейрончики, ми ще поговоримо про це, і розпізнавати по тому, що ми у нього запитуємо, яку нам дати відповідь. Це основне було призначення для LLM, яке ми бачимо і зараз. Наприклад, це вже такий комплексний LLM, запит текстом написаний, що ми хочемо зробити карту метро по місту. Тут уже у нас задіюється не тільки LLM, тому що генеративний штучний інтелект, який генерує картинка, це трошки інше. Тобто ми бачимо, що ми отримали якийсь текст, на виході ми отримали картинку. Тобто мовна модель, вона обробила наш запит і зробила якісь певні висновки, що треба намалювати. Ще один із прикладів – це генерування коду. І ми знаємо всі GitHub Copilot,
він вбудований останнім часом, став вбудований в там плагінами в різні даєшки. Тобто ми даємо якийсь запит, що ми хочемо побачити, який код, і він нам генерує цей код. Якщо ми говоримо про Copilot, то в Copilot навчався по репозиторіям в GitHub, тобто у нас є купа відкритих публічних репозиторіїв, і Copilot, яким ми користуємося, він в нього це з'їли туди весь цей код, і він навчився генерувати на основі цього коду якийсь інший код. Як ми бачимо на цьому прикладі, у нас там функція bin-пошуку, бінарний пошук, це дуже проста функція, вона дуже відома багато кому. І все, що робить GitHub Copilot, це знаходить якийсь там референс, вибудовує референс і повертає нам ось цей весь згенерований код. Це реально дуже корисно і дуже просто, тому що ми розуміємо, що якісь рішення на одне і те саме завдання вже існують в інтернеті, і нам можна просто скористатися великою мовною моделлю. Це були показові приклади, примітивні. На даному слайді ми можемо побачити вже прямо класифікацію випадків використання LLM. Їх всього 5, можливо, їх вже стає більше, ми цього не знаємо, тому що LLM розвивається дуже-дуже стрімко. І от ми бачимо таких 5 випадків. Перше – це написання есе, тобто це коли ми якийсь даємо інпут з якоюсь темою, і ми кажемо, будь ласка, напиши нам там есе на тему, і він вам генерує текст по цій темі. Другий приклад – це summarization, тобто це висновки, створення висновків. Тобто ми даємо якийсь великий кусок тексту, і ми кажемо LLM, типу, привіт, напиши нам висновки по цій темі. По цій темі це, наприклад, там хтось може використовувати це для лабораторних робіт, хтось просто для, наприклад, оцінювання законодавства, які зміни були внесені і так далі. Це дуже корисно. Третій приклад – це translation, тобто це переклад. А переклад може бути не тільки з мови в мову, як це люди звикли так про це говорити, а це і також з мови в код. Наприклад, цей Copilot, наприклад, він відноситься до класу translation, тому що він наш текст мовний, і там ми просимо написати функцію, яка робить ТТТ, він переводить це все в код. Це теж переклад. Четвертий випадок – це діставання інформації, я це так назву. Це схоже з висновком, зі створенням висновків, але там ми робимо прямо висновки по тексту, а тут ми вичищаємо непотрібне і залишаємо тільки корисну для нас інформацію, яку ми хочемо. Наприклад, у нас там є текст, ми хочемо з нього дістати якісь цифри, статистику, тобто без зайвої інформації. Ось це четвертий випадок. І п'ятий, уже такий досить новий випадок використання, це виклик API або просто виконання якихось дій. Це, наприклад, ми знаємо, що це, наприклад, є Siri, або у Google є Google Assistant. Ми знаємо, що він робить. Він зчитує текст голосом. В даному випадку ми там запустимо голосове, ми кажемо «Привіт, подзвони тому-то». І наш генеративний штучний інтелект, він каже нам, я зараз, я знайшов такий контакт, я йому набираю, тобто він викликає якусь дію. В Siri така сама функція в айфонах, і зараз особливо це розвивається теж можливість викликати якісь функції, це і розумні будинки, якщо в них є вбудований штучний інтелект, тобто мовна модель, яка може сприймати голос. Ви приходите додому, кажете щось вголос, це переводиться в текст спочатку однією моделлю, тому що переведення в текст – це одна модель. І далі цей текст оцінюється, робляться якісь висновки штучним інтелектом і викликаються якісь дії. Тобто випадків використання великих мовних моделей дуже багато. Іноді ми можемо навіть не розуміти, що це велика мовна модель, хоча це вона. Приклади самих LLM, які у нас є. Тут зображено декілька штук, там 6. Їх насправді набагато більше, це так винесені основні. Одна з них, яку, напевно, знають всі, це GPT. Причому GPT є тільки не одна, а це цілий клас великих мовних моделей. Ми знаємо, є GPT-1, 2, 3 і 4 зараз уже з'явилося. Є також BERT, це велика мовна модель від Google. Вони її робили якраз після того, як написали статтю наукову, про що ми ще поговоримо. І є також моделі інших розробників, тобто Bloom, Llama, Fluentify, Palm. Одні з них з відкритим вихідним кодом, інші ні, інші там відомо по чому навчилися. Тобто це залежить від комерції, я б сказав так, від того,
яка інформація відома про цю велику мовну модель, такі вони і є. Про GPT хочеться сказати, що там, наприклад, всі задаються питанням, в чому різниця від GPT там 1, 2, 3, 4, да? Перші дві моделі, вони були дуже маленькі. Тобто модель оцінюється, одна із оцінок моделі – це параметри. Тобто це кількісна характеристика, яка позначає кількість нейрончиків, які працюють в нейронній мережі. Тому що нейронні мережі мало кому відомо, але вони робилися по принципу нашого мозку. Тобто у нас є в нейрона є певний синапс, називається це. Це збуджувальна частина нейрона. Тобто, коли вона збуджується сам нейрон, і він цей сигнал з одного нейрона розсилає по іншим нейронам, до яких він під'єднаний, і відповідним чином так працює наш мозок. І в нашому мозку дуже багато нейронів, мільярди нейронів в нашому мозку. І на цій моделі будувалися всі нейронні мережі, і за даному випадку LLM, тому що це теж нейронна мережа. Так от, параметри – це кількість цих нейронів, які працюють всередині мовної моделі. Чим більша кількість параметрів, тим мала бути краща мовна модель. Кружочками якраз відображено розмір. Тобто ми бачимо, що Bloom, наприклад, велика мовна модель і GPT, а в той же час Bird і Palm, вони менші за параметрами. Також ще мовні моделі залежать від того, яка інформація в них з'їдалася. Тобто це могли бути одні види текстів, або інші види текстів, або треті. Тобто це не обов'язково. Усі моделі навчалися по якійсь певному, це називається корпус, не по одному певному корпусу. Вони могли навчатися на будь-якій інформації. Ось такі є LLM. Плюс вони ще відрізняються по тому, для чого вони використовуються, очевидно, але це більше залежить від архітектури, а не від самої мовної моделі. Окей. Ми поговорили тільки що про приклади. Зараз ми трошки зануримося всередину мовних моделей, і ми більше поговоримо про те, які вони бувають всередині, тобто як вони працюють, з чого все починається і чим все закінчується. Перше, з чого треба почати, це з самого тексту. Тобто ми скорблюємо текст. Що таке текст? Текст – це якийсь набір символів. В даному випадку це якесь речення, яке складається з пробілів, зі слів. Слова, в свою чергу, складаються з символів, також є пунктуація, знаки оклику, якісь інші символи, які не належать до слів. І наше завдання – це створити оцей список елементів, що складається наше речення. Оці елементи, що складається наше речення, називаються токенами. І перше завдання LLM – це токенізувати наш запит. Ми знаємо, що, наприклад, в чат GPT, якщо ви знаєте, у GPT є онлайн-токенізатор, тобто ми можемо закинути текст, і він вам покаже токени, на які він ділить цей текст. Токенізація буває різною. Є токенізатори, які ділять на слова. Наприклад, в цьому випадку ми більш-менш по словам поділили. Тобто we are moving, це слова. Є токенізатори, як, наприклад, в GPT, які ділять не по словам, а по частинам слів. Тобто, наприклад, закінчення ing в слові moving, воно б теж було б окремим токеном. Це залежить абсолютно від розробників і від того, який токенізатор вони використовують. Варто зазначити, що токенізатор, який використовується під час обробки запиту і під час навчання, має бути однаковий. Тобто це необхідна умова правильної роботи токенізатору. Токенізатор, він створює список слів, тобто він створює такий словник великий, вони бувають різні, бувають 50 тисяч, 100 тисяч, 250 тисяч, це теж характеристика моделі. В цьому словнику ми зберігаємо всі необхідні елементи, які ми потім використовуємо під час навчання. Як ми бачимо, в даному випадку у нас дуже класно розділився текст, тобто він розділився на кавички, we are moving, знак оклику навіть окремо розділився. Ми бачимо, що токенізатор спрацював добре. Наступне завдання – це кодування токенів. А навіщо воно взагалі треба? Токени – це
це тільки слова. Це слова, які складаються з символів, з якими погано працюють нейронні мережі. Якщо ви знаєте або не знаєте, нейронні мережі в основному працюють з цифрами. Можуть бути цілі числа, не цілі числа, але це числа. Дійсні. Навіть якщо ми говоримо про картинки. Що таке картинка? Картинка – це матриця, яка складається з значень там, від 0 до 255, тому що ми RGB, там всі діла. Це теж цифри. І слова також треба перевести в цифри. І є різні способи, як ці слова можна переводити. Я тут навів два основних. Перший – це вже застарілий, я б сказав, це Van Haren-Clarin. Він працює так. Він просто присвоює слову певний бітовий індекс. Тобто, як ми бачимо, у нас слово «the» там одна одиничка в одному місці, в слові care уже в другому місці. І отак токенізується усе речення, яке ми йому передаємо. Таким чином. Це дуже спрощений варіант кодування. Він зараз вже не використовується в основному, тому що це кодування не передає взаємозв'язків між не передає не взаємозв'язків, а того, наскільки контекстно це слово існує взагалі в просторі слів. Тобто, там, наприклад, ми говоримо про кота, але ось наш код, оцей 0010000, він взагалі ніяк не передає, що таке кіт. Він не передає, чи це живе, чи це не живе, чи це рослина, чи це тварина, чи це множина одна, то ми не знаємо цього. Саме через це кодування покращили і створили вкладання слів. Уже вкладання слів – це більш важлива тема. Це вже що слово, воно перетворюється не на якийсь код бітовий, а він на вектор дійсних чисел. І кожне дійсне число – це якийсь параметр, якась категорія, до якої належить це слово. Це в дуже спрощеному вигляді. Насправді в LLM такого немає. В LLM це трошки інакше працює, але спрощено це виглядає саме так. Якщо ми подивимося на цей слайд, ми побачимо, у нас є кіт, і є 7 категорій, до яких ми можемо співставити числа від -1 до 1. І ми бачимо, що, наприклад, кіт – це не множинне слово, мінус 0,2. Але в той же час, чи це живе, написано 0,6. Хоча ми ж знаємо, що коти можуть бути неживими, там коти, які знаходяться в Єгипті, або там статуетка котів, вони ж бувають неживими. Тому і це не одиниця. В той же час, наприклад, у нас є категорія гендеру, і вік або король знаходяться майже до одиниці, двічі стать, і жінка або королева, це більш жіноча стать, тому це -1. І таким чином ми можемо категоризувати всі слова. І, наприклад, в LLM, в великих мовних моделях, там таких категорій 512. Це не обов'язково якісь категорії, які ми можемо охарактеризувати словами, але саме в LLM це 512 масив розміром 512, і в ньому є певні значення. По цим значенням можна побудувати певний взаємозв'язок між словами за змістом. Тобто мається на увазі, що слова, які за змістом дуже схожі, вони будуть дуже близькі по цим значенням. Якщо ми подивимося, то у нас є care і kitten, що cat і kitten, вони дуже схожі по значенням, тобто у нас тут є 0605, 0908 і так далі. Це дуже спрощує роботу, тому що ми вже слово по певним статистикам з усіх текстів, які ми там зібрали, ми можемо його співставити в категорії. І це спрощує роботу уже нашої мовної моделі. Так працює вкладання слів або англійською word embedding. Далі, один із важливих компонентів великої мовної моделі є шар уваги. Я не буду пояснювати, це такий дуже важкий слайд, я його так залишив, просто він дуже гарний. Якщо дуже коротко, за допомогою шару уваги ми можемо знайти взаємозв'язок між словами всередині речення. Наприклад, у нас є речення, яке ми віддаємо нашій мовній моделі. Наприклад, в нашому випадку це речення «See the girl run», тобто дивіться, ця дівчинка біжить. Дуже просте речення, яке складається з 4 слів, але завдання шару уваги – це співставити одне слово до іншого слова в реченні, знайти, наскільки ці слова пов'язані один з одним. Якщо ми подивимося ось тут, у нас є, називається це м'які ваги, і ми можемо побачити, що для слова that, яке в даному випадку використовується як приклад, ми можемо побачити, що це слово that пов'язане з словом
дівчинка дуже сильно, да, у нас червоний квадратик. Це дуже примітивний приклад, але просто хочу пояснити, що цей шар уваги, він використовується для того, щоб знайти взаємозв'язки між усіма словами в реченні. Пам'ятаєте, я там хвилин 15 тому казав за згорткові нейронні мережі, і я казав, що їхня проблема в тому, що у них є дуже скорочений контекст. Є таке контекстне вікно називається, тобто це оця кількість слів, на яке дивиться нейронна мережа, коли робить якийсь висновок. Це там всього 5-7 слів. В даному випадку, коли ми говоримо про GPT або інші LLM, вони дозволяють нам брати контекстне вікно в 1000 слів, в 1000 токенів, в 2000 токенів. І є деякі мовні моделі, які там за платну послугу дають там 13, 30, 40 тисяч токенів. Тобто це можливість оцінити взаємозв'язки між словами от прямо в усьому реченні. Саме цим займається шар уваги. І отут він побудував м'які ваги між словом that і дівчинка. А вже в результаті, після обробки всіх слів, ми отримаємо контекст. Контекст – це якраз і є це вже зібране поняття, яке повністю пояснює, як одні слова в реченні пов'язані з іншими словами. Це загальна картина, що таке шар уваги. От. Далі. Тут ми вже поговоримо про архітектуру самої великої мовної моделі. Колись, в 2017 році, люди з Гугла, науковці, 8 науковців з Гугла, вони зробили прорив. Вони опублікували наукову статтю, яка називається «Attention is all you need», тобто це увага, це все, що вам потрібно, в якій вони повністю пояснили свою нову архітектуру великих мовних моделей. В чому особливість цієї статті? Вони повністю виключили згорткові нейронні мережі, нейронні шари з великих мовних моделей. Цим самим вони прибрали оцю потребу в довгому навчанні, тому що реально згорткові нейронні шари, вони дуже довго навчаються, і вони не дуже не дають таких можливостей, яких дають шари уваги. Тому вони запропонували повністю свою модель, яка називається Transformer. Це така архітектура, якою зараз користуються усі мовні моделі сучасні, з якими ми працюємо, вони всі використовують цю велику мовну архітектуру. Цю статтю на даний момент з 2017 року її процитувало більше 100 тисяч разів в різних інших наукових виданнях. Тобто це дуже важлива стаття для розвитку взагалі генеративно-штучного інтелекту і LLM. І це такий фан-факт. Зараз вже ці всі працівники, вони вже не працюють в Гуглі, вони вже пішли кудись далі. Зараз ми поговоримо дуже коротко про цю архітектуру, щоб зрозуміти, як працює нейронна мережа, саме LLM, і будемо рухатися далі. Загалом LLM складається з двох основних частин, з двох компонентів. Це кодувальник і декодувальник. Загалом ми вже говорили з вами про шар уваги, про вкладання слів, тобто це всі такі елементи оцих всіх кодувальників, декодувальників. Як ми бачимо тут на картинці, ми бачимо, у нас є вхід, тобто це якийсь текст, він обробляється через вкладання слів, тобто ми отримуємо ось цей вектор значень числових. Потім ми його прокидуємо в цей шар уваги, він там працює паралельно. І далі він передається в ще один шар уваги, який вже зв'язується з контекстом вихідного речення, і будується загальне речення. Тобто кодувальник, його основне завдання – це почати роботу. Тобто він кодує ці всі слова, які він отримує, і виводить перше слово. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про переклад, наприклад, у нас є слово «я тебе люблю», да, це там 3 слова. Наш кодувальник, він оцінює це речення і виводить перше слово I. Да, наприклад, це I означає «я». Далі декодувальник вже працює наступним чином, що він обробляє уже отримане речення, яке складається з «я люблю тебе» і I, і далі отримує друге слово «love», і далі третє слово «you», і так от поки не закінчиться процес перекладу. Таким чином, це я дуже спрощено сказав, як працює кодувальник і декодувальник. Загалом всі елементи цих двох компонентів, вони дуже прості. Останнім часом трансформер уже от в такому загальному вигляді він не використовується, тобто у нас зараз залишилося дуже мало великих мовних моделей, які складаються тільки з які складаються із кодувальника і з декодувальника.
Останнім часом люди почали розробляти нейронні мережі тільки з декодувальника. Це, наприклад, ChatGPT. І у того, як виглядає архітектура, змінюється трошки те, як працює нейронна мережа. Наприклад, ChatGPT, як ми знаємо, він дуже добре працює з генерацією тексту. Тобто ми даємо текст, і він генерує послідовно інший текст на основі нашого. Це, основна робота чата GPT, і декодувальник десь за таким принципом і працює. Є й інші моделі, наприклад, якщо це класифікація, нам треба просто повернути так або ні, або там позитивне, негативне, тобто одне слово. Для цього достатньо кодувальника, тільки перша частина архітектури. Є такі моделі теж, але останнім часом вони перестали розвиватися взагалі, тому що вони дуже обмежені в сфері використання. Але загальна архітектура виглядає десь так. Саме ця архітектура дала величезний поштовх, і чому ми зараз бачимо шалене використання генеративного штучного інтелекту і LLM, тому що з 2017 року, після ще пройшло пару років, ми збільшили обчислювальні можливості наших комп'ютерів. Тобто у нас з'явилися величезні суперкомп'ютери, у нас з'явилися величезні можливості для обробки текстів, для обробки нейронних мереж. І саме тому в 2022 році світ побачив ChatGPT 3, тому що з'явилися можливості для того, щоб зробити мережу більшою, але сама архітектура залишилася така сама. Далі, це була тільки що архітектура, зараз ми поговоримо про донавчання моделі, про те, як можна зробити так, щоб наша модель працювала для нас справно і для нас вона працювала добре. Є така взагалі технологія, це не технологія, а така наука, я б назвав її так, prompt engineering. Взагалі, є такі, наш вхід називається prompt. Prompt або там запит, я його називаю запит, але це prompt. Prompt – це якийсь текст, який ми віддаємо нашій моделі, на основі якого вона нам дає вихід. Це якийсь результат. В англійській мові називається completion. І зараз в усіх API-шках, які ми використовуємо, у нас є поняття prompt і completion. Загальне вікно, загальне розмір промпту, який може бути, називається контекстне вікно. От це внизу там підписано context window. Тобто це максимальна кількість токенів, які ми можемо передати в наш промпт, для того, щоб LLM його опрацювала і дала нам completion. Це так, просто терміни пояснюю, для того, щоб зрозуміти далі наступні слайди. Один із видів до навчання LLM – це in-context learning, це навчання в контексті. Наприклад, у нас є промпт, написано classify this review, тобто класифікувати цей відгук. Я люблю це кіно. І має бути якийсь вихід. Якщо ми не натренуємо мережу, якусь погану, наприклад, погану мережу, то у відповіді вона нам кине ось viewed a very nice book review, тобто вона нам кинула не те, що ми хотіли. Ми хотіли від неї отримати, ми як люди, ми розуміємо, що це має бути слово або позитивно, або негативно. Але наша нейронна мережа, наша LLM, вона цього не розуміє, поки ми не скажемо їй про це. І тому є така штука, як навчання в контексті. Тобто це навчання всередині самого промпту. І є два види навчання всередині промпту. Воно є один приклад, one-shot inference, і є few-shot inference, називається. One-shot inference навчання, воно полягає в тому, що ми в промпті передаємо один приклад того, як ми хочемо, щоб наша модель нам відповідала. Тобто ми кажемо, ми даємо перший промпт такий уже з повною відповіддю, тобто ми написали, що відповідь позитивна, але I don't like this chair має бути відповідь негативна. І ми передаємо цей промпт загальний в нашу модель, і отримуємо певний completion уже правильно. Тобто що ми тільки що зробили? Ми навчили нашу модель всередині промпту, як ми хочемо, щоб вона нам відповідала. В цьому і є суть in-context learning. Є також і інший вид in-context learning, це називається few-shot inference. Тобто це у випадку, коли у нас є позитивний, декілька прикладів. Тобто це позитивне, негативне, і ми хочемо третє. По факту відповідь має стати кращою, вона має стати більш внятною. Але у цього навчання є деякі проблеми. Чому? По-перше, у нас є контекстне вікно, яке обмежується 1000 слів, 1000 токенів. І вже ми, якщо
наша модель після 5 прикладів все рівно працює неправильно, можна з певністю сказати, що вам не допоможе навчання в контексті. Тобто для цього треба використовувати інші методи навчання. Ну і плюс ви можете просто ваш приклад, який може бути великим, він може просто не влізти в контекстне вікно. Тоді вам не підходить такий вид навчання. Хоча він, по суті, безкоштовний, да? Тому що ви навчаєте модель всередині вашого запиту. Це максимально обмежене навчання. Якщо воно для дуже простого запиту, то воно буде працювати добре. Якщо ні, то буде працювати не дуже. Інший вид до навчання, який є в моделі, це fine-tuning. Що це таке? Ми беремо модель уже готову. Наприклад, вона є безкоштовною, проприєтарною, вона є в доступі, ви можете її завантажити, повністю цю всю нейронну мережу, яка там складається з декілька гігабайтів, да? І ви можете донавчити її. Тобто ви передаєте запит-відповідь, як ми бачимо в даному випадку, це масив запитів і відповідей, тобто prompt і completion. Ви їх, як я вже казав, скормлюєте в вашу нейронну мережу і отримуєте донавчену LLM. Мається на увазі, що в даному випадку вона буде уже мати якісь певні характеристики, які необхідні вам для роботи. І вже, наприклад, вам не треба буде отак робити, тобто робити приклади, а вам доведеться, вам просто ви передаєте один раз там запит, і він уже вам віддає правильну відповідь. Єдине, що для хорошого навчання, якщо це якесь складне завдання, вам доведеться реально дуже багато прикладів. Тобто, бачите, тут гігабайт, терабайт якихось прикладів з вашою специфічним завданням. Вам дуже пощастить, ви хочете натренувати LLM, яка має виконувати один вид завдання. Наприклад, класифікувати. Наприклад, там давати якусь оцінку від 0 до 10, або там позитивне, негативне. Да? Тобто, це дуже спрощене навчання. Для такого випадку вам необхідно буде небагато прикладів, там 500 тисяч вже буде достатньо. Але якщо ми говоримо про багатофункціональне навчання моделі, да? Тобто, коли вона має виконувати 10 видів завдань, або хоча б 3 навіть, це вже треба буде зробити набагато більше. Є також дуже багато по цьому розмов, да? Є там, наприклад, чесно не згадаю, як зараз називається, є така штука, як забування моделлю певних своїх характеристик, функцій. Тобто, коли ви її перенавчаєте, вона починає забувати, як працювала до цього. Тому що ви її навчаєте вже іншому контексту. І це може погано вплинути на інший функціонал LLM. Тому, коли ви займаєтеся файн-тюнінгом, треба особливо розуміти, що ви хочете отримати від моделі, і чи дійсно вам треба там настільки навчена модель, і як ви хочете саме її натренувати. Тому що є різні способи, є різні можливості для того, щоб її тренувати. Загалом, LLM треба розуміти, як, знаєте, це реально як мозок, не такий великий, як у людини, але це все рівно мозок, в якому дуже багато нейронів, і цей мозок, ви його виховуєте. Ви виховуєте його якимось практикам, якимось там ідеям, тезам, статтям, матеріалам. Тобто це як людина. Людина, яка читає якусь інформацію, вона не починає продукувати якийсь результат роботи відповідно до цієї інформації. І те, як ви навчите оцей мозок працювати, такий і буде висновок. У мене на роботі була, в Halo у мене була можливість натренувати LLM, я працював з чатом GPT, коли мені треба було класифікувати деякі запити, але у мене там LLM тренувалася погано, тому що це реально така дуже важлива навичка, як правильно тренувати. Щоразу виходить, це треба правильні отримати відгуки, правильні отримати промпти і комплішни, і тільки після цього тренувати. Або також є тренінги, на яких ви просто не натренуєте мережу, бо вони там, наприклад, дуже складні. Або там тимчасові можливості поки що не дозволяють нам повністю навчити мережу працювати так, як ми цього хочемо. В принципі, це все. Зараз залишається Q&A, тобто у мене більше немає про що розказати. Якщо у вас є якісь запитання про нейронні мережі, просто по темі, можете запитувати. Я краще всього писати промпти. Колись я про це говорив з техлідом бекенду, з Костей, хто знає. Треба розуміти, промпти треба писати так,
як наче ви їх даєте людині. От ви маєте такий запит написати, щоб ви як наче ви пояснюєте людині. От якраз повертаючись до моєго завдання на роботі, мені доводилося писати там. Ну тобто, коли ти просто віддаєш, наприклад, якусь інформацію і кажеш, класифікуй її, це буде дуже це працювати буде дуже погано. В даному випадку, коли ми вже вчилися писати промпти, ми там писали: привіт, у нас є таке-то завдання. У нас є така-то інформація. Ми хочемо, щоб ти на основі цієї інформації зробив такий висновок. Будь ласка, там зосередься на такому. І ми даємо цю інформацію і кажемо, класифікуй її. І вже модель, реально просто по тому, що ми просто написали, як ми це бачимо, вона набагато краще працювала без цього рядка тексту. Але ж, знову ж таки, треба розуміти, що не все влазить в це контекстне вікно, і треба правильно формулювати свої думки, якщо хочеться прямо отримати те, що ти хочеш. Колись я користувався чатом GPT просто для себе, і реально, коли ти прописуєш прямо те, що ти хочеш побачити, так набагато простіше працювати. Або, наприклад, якщо це класифікація, ми кажемо, є якийсь проект, ми хочемо класифікувати, в якій сфері цей проект. Да? Там медицина, освіта, там робота, електрика, тобто менеджмент і так далі. Набагато буде простіше моделі працювати, якщо ви скажете, дивись, у нас є такий перелік сфер, ви там 20 штук кинули через кому, і далі кажеш, ось у мене є такий проект, я хочу, щоб ти вибрав з оцих тем, які ми там тобі сказали, певний, сферу, до якої належить цей проект. І він буде працювати набагато краще, тому що коли ми своїм запитом, ми його починаємо обмежувати, створювати для нього свої власні обмеження, щоб він за них не виходив. Тоді ChatGPT, або просто інша велика мовна модель працює краще. Хочу всім подякувати за те, що ви були присутні на цій доповіді. Для мене це було дуже класно, дуже корисно. Сподіваюся, це було корисно і вам. Ви трошки більше зрозуміли, що таке великі мовні моделі зсередини, як можна спробувати попромптити, наскільки це було складно розвивати. Тому ще раз всім дякую. Зустрінемося колись наступного разу, коли ще у мене буде можливість зробити доповідь. Все, всім дякую. Пока-пока.